Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Смачно зустріти Новий рік. Наші журналісти з'ясували, у скільки цьогоріч обійдеться накрити новорічний стіл. Що купують закарпатці та від чого відмовляються, розкаже Марія Лукей. Потроху готуються до свят. Хтось вже витратив чималу суму на святкування, інші тільки збираються відвідувати ринки і супермаркети. В принципі, все вже купив, а витратити та за потребою, що жінка написала список, треба і витратити, а що зробити? Яку суму? Яку треба? Наприклад. Ну, я знаю, ну 500 гривень. Дуже скромно. Десь, якщо брати, що ялиночка, десь 100 гривень коштує. Ну, їда на святковий стіл, ну, гривень 600, бо ми тільки двоє з чоловіком, більше ні. Зустрічати Новий рік з сім'єю, з дітками своїми, це свято сімейне, свято Новий рік. А скільки я зможу витратити? Скільки дозволяє наша пенсія? Ціни на ринках не радують. Вартість новорічних іграшок варіюється від 25 до 80 гривень за набір. За одну іграшку ручної роботи просять від 40. Продукти харчування також коштують чимало. Ціна за кілограм ковбаси – від 70 гривень. Популярні в цей час мандарини коштують 27-30 гривень за кілограм. За традиційний новорічний напій – шампанське – доведеться викласти мінімум 56 гривень. Крило у нас по 40-30, стегно 50-10. Та беруть по кілограму, по півтора, по два. Філе в основному розбирають, добре йде. Філе 64,90 теж добре йде. Тому що тут все ціни є. 30 гривень мандарин, 40 гривень лимон, 50 гривень киві, 35 апельсин. Або через ціни, або через не надто новорічну погоду, багато ужгородців констатують – святкового настрою нема. Проте чимало й тих, хто чекає на новорічну ніч з нетерпінням. Вважають її доброю традицією, яка єднає родини і друзів. Таке враження, що завтра 8 березня. Це я відповідаю навіть таке враження, що пахне весною у повітрі. Та й новорічного настрою, як такого, зовсім немає. Святковий, але досить весняний, якщо чесно. Хочеться тепла вже. І сніга немає, на жаль. Тобто це було краще набагато. Новий рік – це казка. Новий рік – це чекання чогось нового, красивого, щасливого. Причудовий настрій, місто, так, ну, всі посміхаються, всі такі в очікуванні свята. З приходом нового року дорослі очікують здійснення бажань, загаданих о 12-й годині ночі. А діти чекають подарунків від Діда Мороза. До речі, на подарунковий набір цукерок йому доведеться витратити як мінімум півсотні. На Закарпатті сім'ям загиблих та інвалідів учасників АТО куплено 33 квартири. На це із державного бюджету виділили понад 18 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Житло отримали сім'ї з 10 районів краю. Більшість родин, які раніше проживали по всій області, вирішили переїхати до Ужгорода. Саме в обласному центрі Закарпаття закуплено найбільше квартир – усього 16. У тому числі 3 для сімей із Великоберезнянського, 2 – Ужгородського та по одній з Іршавського, Берегівського та Виноградівського районів. 1-го, 2-го січня та 7-го по 9 січня включно всі територіальні та структурні підрозділи Державної міграційної служби України не працюватимуть. Робочі дні перенесено з суботи 2 січня на понеділок 4 січня, з п'ятниці 8 січня на понеділок 11-го. Різдво Христове, безперечно, одне із найважливіших свят для багатьох народів світу. Як відзначають та готуються до різдвяних свят словаки з Закарпаття, дивіться в наступному сюжеті. Найвідомішим атрибутом різдвяних свят як для словаків, так і для інших народів є ялинка. Зазвичай цю лісову красуню до хати приносить батько, а діти з радістю прикрашають. Жінки в цей час зайняті приготуванням традиційних різдвяних страв, серед яких обов'язковими є бобальки. Звичайно, що всю святкову їжу словацькі газдині готують заздалегідь, щоб на святвечір все вже було на столі.
У процесі роботи вони радо співають словацькі колядки. Пастирове стадо пошли, шицькі ще от страху трачли. Рекли їм там ангелове, не буйце ще пастирове. Найбільшою потіхою для всієї словацької родини є щедрий вечір. Адже саме в цей день до сімейного столу на вечерю збираються всі члени родини. Вечеряти сідають після появи першої зіроньки на небі. Голова сім'ї запалює свічку і святкова вечеря починається із спільної молитви, після якої їдяться обладки з медом та часником. Звичайно, що на різдвяному столі в словацькій родині присутні і традиційні різдвяні страви – бобальки з сиром, маком та горіхами, суп з кислої капусти та сушених грибів, пісна риба, пироги. Збираємося все в нашій старій мамі. Вся наша велика родина збирається у бабусі. На стіл кладемо крачун, під нього гроші, щоб рік був багатим та ситим. Потім бабуся зв'язує ніжки стола і кладе під нього сокиру, щоб родина була дружня та нечиста сила обминала наш дім. Словацьких різдвяних традицій є дуже багато, і ми намагаємося дотримуватися тих звичаїв, які нас навчає бабуся. Після смачної вечері словацька родина йде в костьол на різдвяну літургію, де звучить чарівна мелодія «Тихої ночі» та прославляється народження Христа. У перший день Різдва з самого ранку у словацьких сім'ях з нетерпінням чекають колядників. Зазвичай це діти та підлітки, які з вертепом та зіронькою йдуть від хати до хати і сповіщають добру новину. Таких багатих традицій, як на Закарпатті. Таких різноманітних різдвяних традицій, як на Закарпатті, нема в жодній області України. Ходять колядувати, по селах грають вертепи в різних цікавих костюмах. В костьолах з радістю готуються до Різдва, придумують різні цікаві бетлегеми із зірками, травичкою, тваринками та біблійними персонажами, де основне місце займає маленький Ісус. Колядувати у словацьких родинах ходять аж до хрещення Господнього, після якого починається масляна – період весіль та гучної забави. До новорічно-різдвяних свят готуються і закарпатські митці. Художні виставки, концерти, танці – так святковий настрій створюють культурні діячі краю та підростаюче покоління. Як завершується творчий рік, розкаже Анастасія Ножка. Новорічна феєрія. Саме так називається захід, який провели в стінах Ужгородського коледжу культури і мистецтв вихованці та викладачі закладу. Виконали новорічні пісні та танці народів світу. До цього концерту провели чимало тематичних заходів, проте цей вважають своєрідним підсумком року. Сьогодні ми хотіли, якщо чесно, трошки повеселитися, трошки таку дати розрядку і для виконавців, і для глядача, і для нас самих викладачів. Для того, щоб показати, що наша країна живе, процвітає. В одному з ужгородських арт-кафе триває виставка сучасного мистецтва. Ці живописні полотна вже знаних закарпатських авторів експонують вперше. Картини Руслана Тремби, Петра Рязки, Віктора Мельничука, Михайла Ходанича, а також Едуарда Приходька, Емми Тремби, Беати Корн та Владислава Габди всі охочі зможуть розглядати за чашечкою запашної кави до кінця січня. Різдво в учасників виставки викликає свої асоціації та спогади. Я пам'ятаю ті времена, коли Рождество праздновати було не можна. І от тоді я попав маленьким зовсім в Кошиці, і було написано на стіні, тому що там можна було праздновати Рождество, було написано, що це праздник міра і покою. Слава Богу, що ми дожили до тих днів, що ми можемо сміло праздновати такі настоящі, я би сказав, праздники. Тому що Новий рік – це таке відносительне, а Рождество, Пасха – це важливо. Підсумовують творчий рік художники і в галереї «Ужгород». 37 митців представили 42 тематичні роботи на новорічно-різдвяній виставці. Самі автори наголошують, в роботі головне – передати відповідний настрій, незалежно від того, пейзаж – це маленький Ісусик чи польові квіти. Тематика, як колись вона була, що от треба зробити то, треба намалювати то, цього, я думаю, вже немає. Можливо, хтось і користується тими стереотипами ще по сьогоднішній день,
Ну, я думаю, більшість художників вже працює зовсім по-другому. Значить, ну, наприклад, я дав на цю виставку, хоча довго думав, давати, не давати ці роботи, але це такі чисто настроєві роботи. Не обов'язково, ще раз повторююсь, малювати конкретику, як малюють деякі художники. Ну, кожного своє, кожен по-своєму це сприймає, кожен по-своєму це відтворює. Це лише краплинка того, що влаштували в обласному центрі Закарпаття культурні діячі краю. Ужгородців чекає ще низка концертів, театральні вистави та інші святкові заходи. А зараз новорічно-різдвяний настрій для краян створюють зелені красуні – новорічні ялинки на площах театральній та народній. Тут мешканці Ужгорода традиційно зустрічатимуть новий 2016 рік. Шановні телеглядачі, весь колектив інформаційної програми «Вчасно» вітає вас з прийдешнім Новим роком. Бажаємо всім здійснення мрій, гармонії в родинах та щасливого 2016 року. На все добре!